У хмельничанки Ніни Никифорівни на цьому кладовищі поховані мама і чоловік. Нині на їхніх могилах ніби вихор пронісся. Вчора родичка позвонила, що люди говорять, що ніби тут пам'ятники. Ну, я тільки ранком приїхала з сином, прийшли, оце ми все, що побачили отут, оце таке, оце таке і все. А хто і що, нічого не знаю. Всього ж постраждало щонайменше десяток надгробків. Не пошкодували зловмисники і пам'ятник на братській могилі невідомим солдатам Великої Вітчизняної. Не догодило їм навіть янголятку на дитячій могилці, котре опинилося на воротах цвинтаря. Вандали не крали нічого, лише нівечили. Місцевим жителям бракує слів, аби висловити свій біль та відчай. Саме рідне, саме дороге взяли, пом'яли, потоптали. Куди воно годиться? Хвора людина, це тільки могла хвора людина, здорова людина таке не зробить. На могилі є сліди, можна навіть по слідам. Хворі в них сила є велика. Тепер люди змушені будуть відновлювати те, у що свого часу вклали чималі гроші. Фактично це комунальне господарство нашої горкомархомхозу. Значить, вони повинні прислати своїх людей, відремонтувати це все, поставити на місце. І винуватці виставити рахунок за це все. Є такі люди, вони не мають, коли і не мають здоров'я, і не мають як. Зараз все поставити новий пам'ятник, це стоїть купу грошей. У скоєному жителі Лезневого підозрюють одного молодого чоловіка, якого нібито хтось бачив там напередодні. І своїми здогадами поділилися з поліцією. Люди, які якби, доглядають за цими могилами, говорять, що вони бачили тут підозрілу особу, вказують на чоловіка, його зараз розшукують правоохоронці, аби підтвердити або спростувати цю догадку. Також є підтвердження того, що ця людина перебуває на психічному обліку, але поки що таких даних також немає, оскільки дали запити. Чи була ця людина при собі, коли скоювала такі діяння, невідомо. Оговтуючись потроху від шоку, люди почали нести заяви до поліції. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження «Наруга над могилою». Санкція статті передбачає максимальне покарання – позбавлення волі на строк до 3 років.